Нові ракетні випробування Північної Кореї зазнали фіаско. Ракети вибухнули за кілька секунд після запуску. Про це повідомили у Міністерстві оборони Південної Кореї. У самому Пхеньяні вже відповіли, що це усього лиш тренування на випадок американських атак. Резолюції ООН забороняють Північній Кореї проводити випробування балістичних ракет, проте Пхеньян продовжує провокувати світове співтовариство новими і новими запусками.